Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Найближчі дві години ми з вами. Дякуємо. Сполучені Штати Америки підтримуватимуть Україну не лише у відбитті російської агресії, але й у розбудові міцної економіки та демократії. Про це від імені президента Сполучених Штатів Байдена заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на зустрічі в Києві з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. США хочуть бути певні, що в Україні є все необхідне не лише для успішного контрнаступу, але й для довготривалої перспективи, наголосив Блінкен. Ці дві речі – військова спроможність оборонятися від агресії та сильна економіка і демократія – означають різницю між Україною, яка вижила, а вона обов'язково виживе, та Україною, яка стала успішною, що вона повинна і може зробити. Ми будемо вашими партнерами в цих зусиллях разом із багатьма іншими країнами світу. У черговий пакет оборонної допомоги від Сполучених Штатів увійшли боєприпаси зі збідненим ураном. Йдеться про снаряди калібру 120 мм, які використовуються в американських танках «Абрамс». Збіднений уран – це відходи від виробництва зарядів для ядерної зброї або палива для АЕС. Він порівняно дешевий, мінімально радіоактивний і має дуже велику масову щільність, майже таку ж, як у золота. Бронебійний танковий снаряд – це сердечник зі збідненого урану, запресований у спеціальну оболонку. Після пострілу вона розкривається, а сердечник з високою швидкістю рухається до цілі і пробиває її за рахунок кінетичної енергії. При цьому в збідненого урану є властивості самозагоряння. Частинки снаряда спалахують всередині ворожої бронетехніки, підпалюючи боєзапас та паливо. Бронебійні боєприпаси до танків «Абрамс» із сердечником зі збідненого урану показали високу ефективність проти радянської бронетехніки під час війни в Іраку. Отже, про візит Блінкена та про допомогу Сполучених Штатів будемо говорити з нашими гостями. Сьогодні у нас в студії Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській Асамблеї НАТО. Вітаємо. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас. Також з нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. І Максим Джигун. Доброго дня. І його тезка. Як завжди теж з нами. Дякуємо Максим вам, що Джигун, долучаєтесь. Політолог. Дякуємо вам. Вітаю, радий бачити. Пане Ігоре, давайте для початку загалом про підтримку Сполучених Штатів. Ми чули не раз вже тези про те, мовляв, що Сполучені Штати якимось там чином незадоволені українською наступальною операцією, то, що в західних ЗМІ з посиланням на чиновників того чи іншого рангу є там висловлювання про імовірне зменшення кількості там підтримки військової, зокрема. І ось тепер візит держсекретаря і новий пакет допомоги, певно, має розвіяти усі міфи. Бачили більше вкиди, я би так назвав, про те, що нібито наші партнери перестають нас підтримувати, перестають нам допомагати або зменшують нашу допомогу. Власне, візит Блінкена зараз дуже важливий, тому що це показує і продовження підтримки, і це візит напередодні формування бюджету на наступний рік. І, власне, те, що почув сьогодні за ці два дні пан Блінкен, він передасть, звісно, що і в Держдеп, і в Білий Дім, і в Конгрес, який, власне, буде голосувати за цей бюджет. І дуже важливо, що він поїхав, умовно кажучи, не з порожніми руками, а з тим, що ми йому розповіли і про контрнаступ, який, власне, має позитивну динаміку, особливо останні декілька днів. І це означає, що ми рухаємося, це означає, що ефективна та допомога, яку надають нам наші партнери, це означає, що її потрібно продовжувати. Вони також обговорили, тобто Блінкен з нашими офіційними особами, в тому числі з президентом Зеленським, обговорили те, як потрібно підготуватися до зими, і особливо нашу енергетичну інфраструктуру, тому що я думаю, що Російська Федерація, на жаль, вдасться до повторення намагання цього створити блекаут для України. Ще зважаючи на те, що тепер вони виготовляють власні безпілотники «Шахет». Так, і тому тут у нас є декілька складових, чому цей візит важливий і з чим поїде пан Блінкен. Але основне – це сигнал і нашим партнерам тут, в Європі, і нам в Україні, і Сполученим Штатам, тим, хто сумнівається в Сполучених Штатах, що Сполучені Штати будуть підтримувати і надалі Україну. Ось цей сигнал і цей візит дуже важливий. Панове, запитання до обох Максимів, але спершу дозволите, якщо ваша ласка, до Максима Джигуна.
Візит Блінкена називають несподіванкою, яка нікого насправді не здивувала. Хоча візит надзвичайно чеканий. Його не анонсували, зрозуміло, із питань безпеки, як не анонсують візити багатьох поважних високих гостей. Насправді, для вас особисто, як для фахівця, про що цей візит? Слухайте, для нас будь-який візит держави є критично важливим, і те, що до нас приїжджає державний секретар, причому приїжджає вже в четверте за період повномасштабного вторгнення Росії проти України, є сигналом до того, що ось та втома, про яку розповідають різні пропагандистські медіа і інші інструменти, не відповідають дійсності. Навпаки, ми бачимо, що Блінкен під час візиту оголосив про шалений просто об'єм військової, фінансової допомоги, гуманітарної допомоги Україні, сумою на понад мільярд доларів. І це лише підтверджує те, що американці з нами, і вони будуть з нами до моменту, поки ми переможемо у цій війні. А те, що він був не анонсований, ну, очевидно, що з безпекових міркувань не було інформації, але вже за день, якщо не помиляюсь, були певні дані про те, що він може приїхати до Києва. Я думаю і погоджуся абсолютно з паном Чернівим з приводу того, що наразі в Сполучених Штатах розпочинається і планування бюджету на наступний рік, що важливо для того, аби закласти нові бюджети підтримки для України. Ну, і власне, це я впевнений, відбудеться. І ми багато чули там від деяких і пропагандистів, і навіть всередині України про те, що там, мовляв, Сполучені Штати зможуть допомагати Україні до середини літа, а після того вони переключаться там на внутрішні проблеми і виборчу кампанію, про Україну взагалі забудуть. Ну, як бачимо, що подібні пропозиції, подібні думки не мають місця в реальному житті. І більше того, мені видається, що важливим елементом цього візиту було продемонструвати також українській державі, що Сполучені Штати очікують на реформи в Україні і на продовження того курсу, якого Україна взяла в контексті інтеграції до Європейського Союзу та й до НАТО. Тому що там подібні речі, як, наприклад, голосування за декларацію, але при цьому закриті, вони, я впевнений, розчаровують наших західних колег, оскільки боротьба з корупцією є одним із ключових напрямків у нашому зближенні, скажімо, із західним світом. Тому тут потрібно робити важливі кроки. І, власне, без подібних речей, як відкриття декларації повністю для всіх, скажімо, громадян, аби вони могли дивитися, це інтегральна частина цієї допомоги. Ну і варто, звичайно, розуміти, що вся та допомога, яку надають нам Сполучені Штати, вона, окрім моменту такого, знаєте, спільних цінностей і допомоги Україні в боротьбі за свою незалежність, вона має ж певний і інвестиційний характер. Тобто ті кошти, які вкладають і американці, і європейці, і інші держави, це ті гроші, які вони сподіваються потім отримати у вигляді там відкриття бізнесів, створення нової продукції, якихось інших спільних проєктів з Україною. Тому от концентрація саме на процесі реформ, як, власне, Блінкен сказав, що вони будуть допомагати Україні в процесі реформ. Це непрості слова. І за ними стоять реально інші механізми стримувань, інші механізми мотивації України, аби ми все ж таки робили ці зміни. Причому не стільки для когось, скільки для себе і для своїх громадян. Тепер запитання до другого Максима. Якщо ваша ласка, поясніть, пане Несвітайлов, наскільки важливим було те, що пані Оксана Маркарова, посолка України в Сполучених Штатах, сама особисто приїхала і супроводжувала цей візит? Можливо, це насправді така протокольна річ, але, як на мене, то це було важливо і знаково. Другий момент, вона сама особисто в Фейсбуці в себе написала, що візит Блінкена був насичений позитивними сигналами, практичними домовленостями. От про ці позитивні сигнали розкажіть. І також вона зазначила, що дуже багато насправді лишилося поза кадром. Те, що не було озвучено. От про що могло йтися? Так, ну розпочнемо тоді по порядку. В принципі, сам факт того, що пані Маркарова супроводжувала Блінкена, в ньому немає нічого такого надзвичайного. А щодо позитивних сигналів, розпочнемо з цього, тому що дійсно перше, на що варто звернути увагу, це те, з якими меседжами приїхав Блінкен, з яких меседжів він чітких розпочав свій виступ в Україні, коли вони там ще з Дмитром Кулебою зустрічали, що
Перш за все, в Сполучених Штатах Америки більш ніж задоволені темпами контрнаступу. Це щоб одразу погасити ці всі дискусії, які відбуваються маніпулятивні в різних західних ЗМІ чи там серед політикуму. Так, такі дискусії є, обговорення є, і позиція США в цьому плані вона, ну, звичайно ж, є ключовою. Друге, також як флагман цієї військово-політичної підтримки України, Сполучені Штати знову підтверджують ту позицію, що вони з Україною до кінця, до перемоги, що вони, що він приїхав переконатись в тому, що Україна є все для того, щоб продовжувати успішний контрнаступ, дізнатись, що нам ще потрібно, щоб це в найкоротші терміни надати. Це ті головні меседжі, які супроводжували весь візит пана Блінкена, і це, в принципі, ті ключові моменти і сигнали, які він ніс з собою. Те, що могло залишитись за кадром, звісно, це, я не думаю, що там мова йшла про якісь там, не знаю, можливо, хтось гадає, що це щось там, якісь пришвидшення процесу вступу в НАТО, навряд, але про якісь темпи, об'єми постачання зброї, безумовно, було. Я гадаю, що в нашій стороні також виникали питання з приводу того, чи достатньо була реакція з боку НАТО, наприклад, на падіння шахедів на територію Румунії. Тому що всі ми розуміємо, що реакція влади Румунії, то є, звісно, показово, але, ну, враховуючи, що це країна-член НАТО, вони, безумовно, таку реакцію видавали з огляду на позицію Сполучених Штатів Америки, тому що всі ми розуміємо, що НАТО – це, ну, на добрих 80% це Сполучені Штати Америки, і їх реакція, їх позиція визначальної опозиції всього НАТО. Ну, ось ці питання, я гадаю, точно були обговорені. Були обговорені 100% питання постачання літаків. Тобто, ну, в принципі, те, що це вже питання вирішено, це давно відомо, але якісь темпи цього постачання, вони однозначно також були обговорені і узгоджені, мені так здається. І також те, що я додав би особисто від себе, у мене таке сформувалося тільки враження за під час візиту пана Блінкена в Україну, що ми спостерігаємо за візитом майбутнього президента Сполучених Штатів Америки, можливо, не після цих виборів, після наступних, але якщо ви пригадаєте, коли Джозеф Байден приїздив, не будучи ще президентом Сполучених Штатів Америки, був якийсь схожий вайб у цих візитів. От мені видається, що якщо ми в найближчому майбутньому побачимо Ентоні Блінкена президентом Сполучених Штатів Америки, то ніхто не має бути цьому здивований. Пане Ігоре, ви не здивуєтеся, якщо побачите Ентоні Блінкена наступним, ну, не наступним президентом, а колись президентом Сполучених Штатів? Знаєте, я дуже зрадію. У нього до слова українське коріння, ви знаєте? Так, да, тому що більш того, він, я думаю, що один з найближчих друзів наших в Сполучених Штатів. Він дійсно переймається тим, що відбувається, і постійно на зв'язку із паном Кулебою. І до початку повномасштабного вторгнення дуже багато допомагав. І коли, знаєте, президент Джозеф Байден, тоді ще кандидат, представляв кандидатів на посаду держсекретаря, і там були декілька кандидатів. А коли був оголошений саме Ентоні Блінкен, чесно кажучи, я зрадів, тому що я знаю, що його позиція по Україні абсолютно однозначна. Пане Ігоре, давайте щодо збідненого урану цього. Пам'ятаємо, що коли Україні надали касетні боєприпаси, це була топ-тема загалом російських пропагандистських медіа. Тепер щодо збідненого урану, стверджують вони, що, мовляв, вони і захворювання якісь можуть викликати, ну і загалом дуже Росія незадоволена ось такими постачаннями воєнними для сил оборони. Наскільки ця зброя нам необхідна? І якщо можна коментар щодо цієї тези про те, що, мовляв, українці ще пошкодують, бо використовують ось такі боєприпаси, що, мовляв, вони можуть спричинити якісь проблеми для самих сил оборони? Ви знаєте, я думаю, що ані Генштаб, ані Сили оборони не дуже переймаються здоров'ям росіян, що якось воно впливає на їх здоров'я. Як, можемо згадати, так, окупацію Чорнобильської зони. Ні, я маю на увазі, що наші Сили оборони не дуже переймаються їхнім здоров'ям і їхнім життям. Дивіться, те, що намагається зробити Російська Федерація, це, як завжди, перекрутити те, що реальність, да, показати по-своєму.
вони почали волати про те, що нібито ось ці снаряди з збідненим ураном є радіоактивною зброєю. Бачите, російська Україна починає використовувати, а Сполучені Штати надають. Це абсолютно нісенітниця, тому що це не є ядерною зброєю, це не є радіоактивними речовинами. Це дуже вузьконаправлені, насправді, вузькоспеціалізовані боєприпаси, які використовуються майже виключно проти бронетехніки противника. Ось цей сердечник, який має цей боєприпас з збідненого урану, він надміцний. І він пробуває всю бронетехніку Російської Федерації і Радянського Союзу, якщо вона там ще залишилася. Але він не є ефективним, наприклад, проти особового складу. І це не осколково-фугасний, наприклад, боєприпас. Більш того, це боєприпас 120-го калібру, який підходить виключно для танків «Абрамс». У нас танки 125-го калібру використовують боєприпаси. Тому танків, як ви знаєте, зараз прийде тільки 10, і буде ще там 21 протягом цього року. Тому говорити про те, що якось це дуже вплине на наш контрнаступ чи на зміну балансу, я би не говорив. Але це також показує те, що розширяється номенклатура того, що нам надається. І Сполучені Штати готові йти і надалі по, я сподіваюся, що наступним кроком буде все ж таки атакамс, який ми отримуємо найближчим часом. Я сподіваюся, що отримаємо найближчим часом. Загалом, щодо зброї. Панове, знову я до Максимів. Така сьогодні в мене роль. Максиме Джигун, от власне рішення Сполучених Штатів надати ці боєприпаси зі збідненим ураном, відповідно, збільшити, ми сподіваємося на це, кількість абрамсів, які їх використовують і на яких послуговуються ці снаряди, це дозволить в подальшому, можливо, спонукати наших міжнародних партнерів услід за Сполученими Штатами надавати озброєння Україні більш швидко, більшій кількості і ефективніше. Як гадаєте? Ну, до речі, мені видається, що от окрім атакамсів і авіації наразі ми отримали всі можливі різновиди зброї, і в цьому насправді заслуга також і вже екс-міністра оборони Резнікова, який закінчив вже свою місію керівника цього відомства. Що стосується цих боєприпасів зі збідненим ураном, Сполучені Штати ж насправді не перші, хто про це заявив. Заявили про це в Британії. До речі, британці, вони виявилися лідерами в таких важких політичних рішеннях. І щодо танків перших челенджерів, від них ми почули. І з приводу далекобійної зброї також нам першими надавали її саме британці. І перемовини з приводу тайфунів були, хоч вони мали більш політичне забарвлення, аніж практичне, але тим не менше це робили саме в Великій Британії. І ми пам'ятаємо, яка була реакція з Росії на ось цю тему пропагандистську абсолютно про збіднений уран. Коли вони казали, що це там суперядерна зброя, власне те, що і зараз вони говорять. Але росіяни ж не розуміють, що стосунок збідненого урану до ядерної зброї приблизно такий же, як у Путіна до здорового глузду. Але для наративів пропагандистських це відіграло важливу роль. І саме надання Британії Україні цих снарядів із збідненим ураном, воно спричинило в Росії ось ці тенденції до розміщення ядерної зброї в Білорусі. Тобто Путін був вимушений реагувати на надання таких боєприпасів розміщенням ніби ядерної зброї в Білорусі і демонстрацію того, що він також може якийсь там ядерний свій потенціал просувати на захід. Та? Тобто на західні території, які він контролює. І перевага цієї передачі зараз з боку Сполучених Штатів, вона якраз в тому, що в росіян вже немає особливих інструментів для того, аби реагувати на це і якось посилювати і підвищувати ставки. Тому, звичайно, що почуваюся я від цього приємно, і мені видається, що це та зброя, яка розширить можливості українського війська. Інший момент – це те, що до таких рішень приходять в Сполучених Штатах не тільки від хороших, скажімо, бажань там просто посилити українську оборону, стільки від того, що іноді не вистачає запасів інших видів озброєння, які могли б допомогти Україні. Тобто рішення про надання нам касетних боєприпасів приймалося на фоні того, що є криза
із виготовленням традиційних звичайних боєприпасів, і вони могли б просто перекрити цю цей дефіцит на момент, поки вони будуть виготовлятися. Я думаю, що не виключено, що передача ось цих боєприпасів зі збідненим ураном має потенційно приблизно таку ж саму логіку. Ну, але сподіваємося, що надалі буде посилюватись інші види озброєння. Ну і власне ми розкриваємо один за одним ось ці нові види озброєння, що не може не тішити. І мені видається, що сьогодні якихось думок на Заході з приводу того, що Україна якось не так використовує цю зброю, що вона може опинитися в руках росіян, що ми не зможемо з нею впоратися. Ось цих меседжів вже взагалі немає. Я впевнений, точно так само їх не буде після отримання і авіації, і отримання атомсів. Тому, звичайно, ну, власне, зрозуміло, пане Максиме. Пане Ігоре, щодо підвищення ставок, так, нещодавно росіяни розгорнули ще й ракетний міжконтинентальний комплекс «Сармат», так, який може нести заряд ядерний. Вони вихваляються, мовляв, це не там найбільш далекобійна, найпотужніша зброя, зокрема, не лише в російській армії, а ледь не у світі, і розгорнули, і направили, значить, в бік Сполучених Штатів. Оця риторика, ядерна загроза з боку Кремля, вона наскільки ще сприймається, зокрема, в Сполучених Штатах? Ані Сполучені Штати, ані інші партнери не сприймають це як реальну загрозу. Але через те, що НАТО, як військово-політичний блок, основною ціллю якого є захист своєї території, вони не можуть ігнорувати це. Да? Тобто вони оцінюють умовно застосування ядерної зброї проти блока НАТО там на рівні 1-2% або навіть менше відсотка, але через те, що цей відсоток є, вони вимушені якось реагувати на дії Російської Федерації. Цей відсоток впливає на те, що нам досі не постачають атакамс? Тобто це дійсно впливає, але не таким чином, як це впливало, наприклад, ще півроку тому, коли ми бачили дуже довге прийняття рішень щодо танків, наприклад. Або ще раніше щодо там хаймарсів і або далекобійної якоїсь артилерії. Зараз ми рухаємося швидше, зараз вони не розглядають таким чином це, але все одно, бачите, не всю номенклатуру озброєння ми, на жаль, отримуємо. Атакамси ще залишилися і тауруси від Німеччини, які, в принципі, я думаю, що пов'язані з рішенням якраз таки Сполучених Штатів. А от можете прокоментувати, будь ласка, в нашому ефірі інформацію з німецьких медіа, зокрема про те, що, мовляв, блокує досі передачу від Німеччини Україні таурусів особисто Олаф Шольц? Дуже схоже на це, тому що ми почали роботу над отриманням цих таурусів десь півроку тому. Це далекобійні ракети, я просто нашим глядачам нагадаю. Так, це далекобійні ракети, з більшим радіусом дії, ніж Storm Shadow чи Scalp, які абсолютно ефективно зарекомендували себе з 100% ураженням, 100% цілі. Тауруси – це ракети, які можуть летіти на 500 кілометрів. Тобто це буде дозволяти нам покрити, мати вогневий контроль над всією окупованою територією України, включно з південним берегом Криму. Це означає, що ми зможемо вибивати їхні склади, їхні логістичні ланцюжки, їхні командні пункти. І, власне, таким чином ми зможемо завадити їм постачати озброєння і для оборони по нашому контрнаступу, і для оборони Криму. І я думаю, що це може стати таким так званим геймченджером, да, тобто тим, що зможе змінити хід цієї війни. Але дійсно, поки що канцлер Шольц не може прийняти рішення щодо надання нам цих далекобійних ракет «Таурус». Більш того, ми працювали по своїй лінії, по парламентській лінії, і дійсно на там травень місяць цього року не було навіть в парламенті єдиної позиції щодо надання нам таких далекобійних ракет. Але через те, що ми там постійно переконували, адвокаційні візити були, їхні візити сюди, навіть зараз партія Шольца і коаліція партії Шольца в Бундестазі публічно вже виступає про те, що да, давайте надамо Україні ці ракети далекобійні «Таурус». Я вже не говорю про там мого друга голову комітету Марія Агнес Штрак-Циммерман, яка публічно також виступає постійно щодо надання нам «Таурусів». Інші
вагомі представники Бундестагу. Тобто Бундестаг дає карт-бланш Шольцу, якого канцлеру, да, якого обирає власний Бундестаг. Тобто він каже, дивись, ми дозволяємо, давай. Але на сьогоднішній день, на жаль, все ще не прийнято рішення. Я думаю, що це рішення пов'язано з рішенням якраз таки Сполучених Штатів щодо надання нам усіх атакамсів. І вони чекають, як це чекали з наданням чи оголошенням, анонсуванням Абрамсів для того, щоб почати передавати нам леопарди. Сподіваюся, знову ж таки, що обидва рішення будуть прийняті в найближчій перспективі. Дякуємо, пане Ігор. Тим часом в ЄС підписали перші угоди про спільні закупівлі боєприпасів для України. Йдеться про 8 контрактів з промисловістю на виготовлення 155-міліметрових снарядів, які призначені для найбільш поширених самохідних гаубиць, які країни-члени ЄС передали Україні. Це французька «Цезар», польська «Краб», німецька «Панцергаубіце» та словацька «Зузана». Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на повідомлення EDA – дослідницький аналіз даних. З метою дотримання юридичних зобов'язань та захисту комерційної таємниці організація не розголошує імена підрядників та ціни на одиницю продукції. Не будемо розголошувати і ми цього, або принаймні пробувати це зробити. Пане Максиме Несвітайлов, коли ці контракти ми вже побачимо в Україні, їх повну реалізацію і втілення? Ну, як ви зазначили, в принципі, ці контракти є закритими, по-перше. Друге, на жаль, я не військовий експерт, мені здається, кожен цей експерт. Але ви, попри все, політолог-міжнародник, ви можете прогнозувати, враховуючи всю політичну ситуацію в стосунках України та Європи. Я гадаю, що це однозначно буде стосуватись там найближчих півроку. Тому що ну є розуміння того, що вже зараз йде підготовка до наступної весняної кампанії. Насправді вже йде всі плани, що стосуються таких глобальних постачань озброєння. Вони вже більше мені видається про початок весни наступного року, тому що зараз іде от поступово до завершення ця наша контрнаступальна кампанія, яка там має десь приблизно до середини осені дійти до якихось результатів і швидше за все зафіксуватись, тому що ну зимою таких настільки активних просувань швидше за все не буде, і це вже розпочнеться з наступної весни, тому ми там очікуємо і застосування вже наших вітчизняних рідненьких F-16 вже навесні наступного року, так само і застосування більшої частини танків Абрамс з тими снарядами зі збідненого урану, це швидше за все про весну наступного року. Звісно, це може бути і швидше, і ми сподіваємося, що це буде так, але ну, виглядає все таким чином. Ну і боєприпаси, які зараз ці законтрактуються, вони також, мені видається, що це там лише буде через декілька місяців, там місяця 3-4, не раніше, вони надійдуть саме до України. Отакий прогноз щодо рідненьких, це цитата М-16 теж від Максима Несвітайлова, політолога-міжнародника. Дякуємо, що приєднались до нашої розмови. Всього найкращого. Дякуємо. Загалом у США нині розпал підготовки до президентських виборів. Нагадаю, вони будуть наступного року. І от потенційні кандидати Україну, увагою, не оминають, так от переможуть з дебатів між кандидатами на пост президента Сполучених Штатів, республіканець Вівек Рамасвамі, заявив, що імовірно, якщо стане президентом Сполучених Штатів, визнає окуповані території України російськими, а також закриє нашій державі шлях до НАТО у разі перемоги. Він обіцяє забезпечити, цитую, мир в Україні на умовах, які називає вигідними для Штатів. Адміністрація Байдена по дурості намагається змусити Сі кинути Путіна. Насправді ж, ми повинні змусити Путіна кинути Сі. Кінець цитати. Ось так от зазначив політик. Пане Ігор, наскільки, скажімо так, Україна буде однією з тих тем, які питання з якої будуть ставити кожному кандидату в президенти, незважаючи від те, республіканець він чи демократ, наскільки, ну, ми розуміємо, що є тенденція до зосередження на внутрішніх проблемах у Сполучених Штатах. І от наскільки реально Україна буде одним з тих питань геополітичних, які будуть ставити кандидати? Ви знаєте, Україна, мабуть, не буде основною темою, але точно буде серед важливих тем, які на сьогоднішній день є всередині Сполучених Штатів, які дискутуються.
З багатьох причин, і це в тому числі, в свою чергу, вигідно і демократам, наприклад, тому що є на початку каденції Байдена є негативний досвід з Афганістаном, з виводом військ з Афганістану і захопленням талібами Афганістану. Тобто це такий, ну, програш, давайте будемо називати своїми іменами. Ну, особливо те, як і, відбувався да, вихід. І зараз Україна якраз таки може стати і стає таким успішним більш кейсом для Байдена. І, звісно, що ця карта буде розігруватися. І тут, ви знаєте, я би не став зважати на ось такі маргінальні виступи деяких політиків, які не мають насправді реальних шансів стати президентом. Але він переміг в першому турі дебатів. Сполучених Штатів. Є багато прикладів. Це ще дебати, навіть не праймеріс за великим рахунком. І вони відбувалися без Трампа, тут теж важливо. І вони видобувалися без Трампа. Тому тут я би не став зважати на такі вислови. Більш того, я би не став навіть при якихось чудернацьких, якщо буде таке волевиявлення в Сполучених Штатах, що він переможе, наприклад, інституції або глибинна держава працюють в Сполучених Штатах як ніде в інших країнах світу. Це означає, що є глобальні інтереси Сполучених Штатів, про які мають один з тих інтересів бути залишатися гегемоном у світі. І жоден президент не зможе просто через ось цю глибинну державу і інституції звернути з курсу демократії, з курсу допомоги демократичним країнам і таким як Україна. Ви згадаєте навіть того ж самого Трампа, який досить некерований, досить імпульсивний, досить емоційний, але все одно, попри всі його заяви чи дії, загальна лінія Сполучених Штатів щодо зовнішньої політики, вона залишалася тією самою. Тому я би не зважав зараз на ці виступи. Це передвиборчі перегони, це намагання прощупати, а які меседжі заходять, а які меседжі не заходять. А власне, основну політичну боротьбу ми побачимо ще попереду. Пане Максиме, отакі от заяви, вони є насправді прощупуванням, так як пан Ігор каже, аудиторії і виборця, чи насправді чимось більш значним, і на них потрібно зважати більшою мірою, як гадаєте? Абсолютно є прогрівом аудиторії, спробою зрозуміти, чи взагалі така теза працює. Тому що я вважаю, що цей Рамасвамі, він є, вибачте, політичним таким розхідним матеріалом у ході цієї виборчої кампанії, який потрібен Трампу чи комусь іншому з таких трампістів-ізоляціоністів всередині американської політики, аби зрозуміти, на чому далі будувати свою виборчу кампанію і праймеріс перегони. Тому це така спроба зрозуміти, а чи взагалі прихильники там республіканської партії подібні меседжі вони сприймають гарно, чи їм це подобається. Але маю вже зараз їх розчарувати. Американське суспільство в більшості своєму є центристським, а не ось радикальним, таким як навіть там Трамп, як і навіть радикальніші представники республіканської партії. Тому вони все ж таки досі підтримують допомогу Україні. І вони підтримують боротьбу за українську незалежність разом із американським народом. Тому я дуже сумніваюся, що подібні тези вони мають якийсь шанс на подальше життя. Взагалі, американська політика цікава ще й тим, що тут дуже часто політтехнологи обох партій вони грають на ось цих крайнощах, і вони намагаються за рахунок цих крайнощів збивати своїх опонентів. От, наприклад, на минулих таких виборах в Конгрес Сполучених Штатів. Представники демократичної партії на округах, де балотувались от подібні представники, як цей Вівек Рамасвамі, вони навіть зі своєї бюджетної, скажімо, скарбнички демократичної партії фінансували ось таких радикалів на праймеріз для виборів у парламент. І після цього демократи помірковані, якісні, виходили на ці перемовини і без жодних проблем вигравали трампістів і ізоляціоністів, демонструючи, що суспільство навіть на округах в більшості своїй не підтримує радикальні тенденції. Що стосується теми
України взагалі у цих виборах парламентських і президентських наступного року, вона дійсно буде дуже важливою. І мені видається, для президента Трампа більш важливої теми міжнародної політики, окрім України, просто не існує. Ну, зважаючи лише там, можливо, на Тайвань, але, слава Богу, там немає ще військових дій, тому вона залишається в фокусі. Але головним викликом є Україна і підтримка України у збройній агресії проти Росії. Тому я думаю, що ця тема буде активно розігріватися і відпрацьовуватися. Я думаю, що завданням Байдена буде в переддень, скажімо, виборів, в рік виборів, ще більше допомагати Україні, аби доводити до логічного завершення всі ті об'єми фінансової, політичної, дипломатичної допомоги, яку Сполучені Штати надають Україні, аби продемонструвати, що ця допомога працює і що Україна демонструє гарні темпи. От, давайте відбиття якраз про це, далі трохи поговоримо. Пане Ігоре, от ми вже зазначили, що наступальна кампанія і воєнні дії в Україні будуть певним козиром, який можуть використати демократи для того, щоб продемонструвати свою ефективність у геополітичному сенсі. І от розуміємо, що ближче до виборів, певно, нам доведеться, ну, і силам оборони доведеться показувати нові і нові результати, але для цього ми вже неодноразово, і генерал Залужний про це говорив, ми маємо певний перелік необхідної зброї, яка нам потрібна для виконання тих чи інших задач. Чи означає наближення виборів у Сполучених Штатах те, що, наприклад, ті ж самі демократи і президент Байден будуть не лише лобіювати, а ефективно от цей список все далі і далі розширювати для того, щоб ближче до виборів у Сполучених Штатах сили оборони мали швидший, ефективніший успіх? Складно спрогнозувати, тому що з одного боку, в тій парадигмі, про яку ви зараз описали, дійсно це може бути плюсом для подальших перегонів в передвиборчій кампанії пана Байдена. Але з іншого боку, республіканці говорять про те, що а давайте все ж таки спрямовувати ці кошти на проблеми всередині країни. І давайте, може, перерозподілимо це для наших пенсіонерів там чи для наших соціальних служб інших. І тому кожен наступний крок щодо надання нам допомоги, особливо там президентської допомоги, я думаю, що буде розцінюватися з обох боків. Чи це надасть йому плюсів в тому, що Україна зараз просунеться, і ми покажемо, що все ж таки демократії глобально перемагають, і Сполучені Штати перш за все роблять для цього вклад, або ж наткнутися на, знову ж таки, критику республіканців про те, що використовується якось не так це озброєння або ці прямі фінансові вливання, тому що можна їх використати всередині країни. Ось тут з початком передвиборчої кампанії буде постійно підважуватися це питання. Пане Максиме, от справді оці соціальні питання, які зараз піднімаються в Сполучених Штатах, і те, що, можливо, якраз кошти, які направляють в Україну на підтримку нашої держави, можна розподілити поміж своїх, поміж соціальних категорій. Чи справді це все не перекриє питання допомоги Україні, чим ближче до виборів? Чи воно залишатиметься актуальним, чи піде в засвіти? Ну, як ми бачимо зараз, в Байдена, який активно підтримує Україну, на відміну від Трампа, який розповідає про необхідність там вести домовленості з Путіним, це взагалі людина, яка, ну, або несвідомо, а скоріш за все свідомо намагається маніпулювати цією темою і не розуміє нібито причинно-наслідкових зв'язків цієї війни, кажучи, що там Путіну потрібно віддати якийсь черговий шматок території, і він заспокоїться, не розуміючи, що питання тут не стільки у тому, аби забрати шматок землі, скільки знищити Україну як державу в цілому. І я думаю, що і американські виборці розуміють, що це популізм, причому популізм навіть, знаєте, не якогось вищого гатунку, а дуже примітивні такі спроби, складні проблеми вирішувати простими рішеннями. Ну, власне, соціологія в Сполучених Штатах, вона показує, що там наразі за будь-яких опонентів Байден перемагає в цих виборах, перемагає і в Трампа, перемагає і в Десантіса, і в інших кандидатів, що, власне, свідчить на те, що американці в цілому підтримують його політику, в тому числі і в контексті України з необхідністю допомоги нам.
Ну і давайте будемо відверті. Для американців абсолютно не новиною є те, що вони вливають кудись ресурси, вони комусь допомагають у війнах, вони допомагають в економіці. Той же Тайвань, той же Афганістан, та ж величезна кількість воєн на Близькому Сході. Це все речі, які супроводжують Сполучені Штати десятиліттями. І американці вже звикли до того наративу, що вони є ось цим світовим поліцейським, вони є силою, яка допомагає врегулювати там проблеми в світі і відновити демократію. Тому ось ці асигнування з боку Байдена, вони ж не є якимись найбільшими в історії Сполучених Штатів. Це класична для них історія допомоги іншим державам. Тому і американських виборців у більшості ось ця допомога не сильно лякає, і ну вона точно не зменшує підтримки Байдена. Але з іншого боку, звичайно, республіканці намагатимуться на цьому питанні зіграти. Вони намагатимуться посилити незадоволення суспільством, якоюсь економічною політикою, інфляцією, іншими проблемами, які безперечно є в Сполучених Штатах, і спричинені вони не тільки війною в Україні, але й багатьма іншими процесами. Але тим не менш, ми сподіваємося, що здоровий глузд візьме гору все ж таки в Сполучених Штатах, і, мабуть, ніколи ще за історію взаємин між Україною і Сполученими Штатами українці пересічні так вболівали б за когось із кандидатів. Але тут, мені видається, вибір очевидний, і всі підтримуватимуть представника Демократичної партії. І нехай, напевно, він перемагає. Пане Максим, але ми дякую. Ми не втручаємося жодним вибори, чином. Так. Це так репліка від мене. Вибачте, що дозволила її собі в ефірі. Підтримала більшість українців, сподіваюсь. Дякую, Максим Джигун, політолог, був з нами. Надзвичайно вам вдячні. Пане Ігоре, до того, як будуть відбуватися вибори у Сполучених Штатах, наступного року у липні у Вашингтоні відбудеться ще й саміт НАТО. Розуміємо, що, ймовірно, ту позицію, яку висловить Америка на тому саміті щодо потенційного вступу України, теж буде мати якісь певні політичне забарвлення в контексті виборів. От наскільки буде корелюватися цей саміт і вибори, чого можна очікувати на даному етапі, розумію, все дуже динамічно змінюється, і все залежить в першу чергу, певно, від ситуації на полі бою. Абсолютно вірно. Ви пам'ятаєте, як навіть на цьому саміті було незрозуміло останньої фінальної версії комюніке і що там буде щодо України. Тому що все вирішувалося дійсно в останні години, в останні дні перед самим самітом. Зараз згадувати дуже важко, що буде вкладено, але розуміючи, що є фактори, які впливають в тому числі на це рішення, такі це фактори якраз таки передвиборчої кампанії президентської, це фактор того, що це буде відбуватися саме все ж таки в Вашингтоні. Тобто приймаючою стороною буде Сполучені Штати, Сполучені Штати щось мають показати. Це фактор того, що це буде 75-та така, знаєте, ювілейна зустріч, да, 75-та річниця саміту, саме Альянсу. Я думаю, що тут можуть бути позитивні сюрпризи. Наше завдання на сьогоднішній день – підготуватися максимально зі свого боку до цього саміту, щоб нам не казали про те, що там якісь реформи не виконані, щось не зроблено. Ми робимо своє домашнє завдання. Ми йдемо по тим критеріям і копенгагенським для Європейського Союзу, які ми виконуємо на сьогоднішній день. Вони, в принципі, перетинаються з тими політичними вимогами, які ми маємо виконати для НАТО, і реформуємо наші сили оборони та безпеки. І я сподіваюся, що все ж таки ми можемо, знову ж таки, більшість, звісно, що рішень буде залежати від того, що відбувається на полі бою, але знову ж таки нам робити своє, і ми зі свого боку не полишаємо і не зупиняємо реформ. Плюс працюємо з нашими партнерами для того, щоб політичне рішення було все ж таки прийнято. Нехай так і буде. Дякую вам, надзвичайно. Ігор Чернів, голова делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був сьогодні з нами. Надзвичайно вдячні, що ви завітали в нашу студію. Приходьте ще. Ми рухаємося далі. Африканський Союз увійде до групи Великої Двадцятки як постійний член за аналогією з Європейським Союзом. Про таке повідомляє Bloomberg з посиланням на власні джерела. За їхніми словами, лідери G20 оголосять про це під час саміту, який відбудеться 9-10 вересня в Делі. Цей крок надасть Африканському Союзу з 55 членів, який наразі перебуває у статусі запрошена міжнародна організація. Той самий статус, що і Європейський Союз, зазначають у виданні.
Для Брюсселя, кажуть у Bloomberg, це особливо важливо, оскільки Росія серед африканських країн активно просуває свої інтереси і пропаганду для розпалювання ненависті до країн Заходу і прийняття Африканського Союзу до G20. А це 55 країн з континенту має завадити цьому. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, долучається до нашого ефіру. Вітаємо. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Загалом спостерігаємо зараз цікаві процеси на африканському континенті. Якщо не помиляюся, вже 8-й воєнний переворот відбувається в черговій країні. До того спостерігали ми події в Нігері, де із ледь не з російськими прапорами та гаслами на підтримку приватної військової компанії Вагнер мітингарі атакували, зокрема, французьку амбасаду. Загалом, скажімо так, чи може африканський континент найближчим часом стати, скажімо, ще однією такою гарячою точкою? І, як кажуть російські пропагандисти, до чого тут Росія? Ну, власне кажучи, ми бачимо, що кількість переворотів, скажімо так, на рік в африканських державах вона суттєво зросла з 2021 року. Тобто це майже щороку по кілька переворотів. То тоді, як останні, перед тим 10-15 років таких вже проблем не було. Здається, це було питання загалом вирішене. Тобто тут однозначно 90% з цих переворотів суттєва участь або підтримка Росії, яка стимулює ці рухи, надає якісь обіцянки, гарантії, допомогу. Ми бачимо найближче це по останньому перевороті в Нігері. Але це не завжди відбувається, тому що є певні глибинні причини незадоволення як і населення, так і частини армії, яка користується, намагається виправдати цю недовіру населення до влади об'єктивно. Тому ми бачимо, наприклад, останній переворот в Габоні. Там поки що немає російського сліду, це виключно викликано більше внутрішніми причинами саме незадоволення старим там режимом і корумпованим, який автократичний. Тобто одна сім'я при владі більше 50 років. Але загалом бачимо лінію нестабільності. Бачимо, що в Західній Центральній Африці, по-перше, держави не справляються з легітимністю власністю, з контролем над територією, з контролем над власною армією, і цим користуються зовнішні гравці, зокрема Росія, а як думаю, через неї інші її союзники, які активно входять в цей регіон, намагаються посунути західний вплив. Чому допомагає, звичайно, і незадоволення з західним неоколоніалізмом, економічним передусім з боку місцевих народів, чим користується російська пропаганда. Тому як цей процес вирішити, тут не тільки треба усунути Росію, над чим треба працювати, над чим багато є шляхів для цього, можливостей, але потрібна політична воля, передусім з боку Заходу, але й вирішувати внутрішні проблеми стабільності цих держав. Щось їм пропонувати більш адекватне. А загалом, скажімо так, які перспективи на африканському континенті матиме смерть воєнного злочинця Пригожина? Адже розуміємо, на ньому тривалася певна кількість процесів під керівництвом Кремля щодо видобутку певних корисних копалин, щодо контролю за тими чи іншими навіть керівництвами країн, таких як Буркіна-Фасо, Малі тощо. Ну, звичайно, я очікую, що вже бачимо певне таке замороження російської активності після перевороту в Нігері. Бо переворот в Нігері був ще до смерті Пригожина, нагадаю. І, власне, скільки цих місяців Росія буде перебудовувати структуру, намагатися напряму ці залишки вагнерівців, їхні контингенти підпорядкувати іншим структурам, іншим, можливо, не тільки державним, але й недержавним, які близькі до кремлівських різних груп. І це такий люфт часу, який на перебудову затягнеться на кілька місяців. Але, об'єктивно кажучи, великої руйнації імперії російського впливу я б не очікував, тому що Пригожин – це, по суті, це тільки посередник. Хоча він на себе дуже багато взяв як політична фігура, але не пішов до кінця і закінчив, я відомо, як він закінчив. По факту він в Африці діяв, хоч на ньому було багато що зав'язано, але він діяв як агент російського впливу, користувався російською підтримкою, російськими ресурсами. По суті, як в недержавній формі, неофіційно просував інтереси російської влади, російської зовнішньої політики. І, в принципі,
тих груп, які були під контролем, ну, або у зв'язку, в союзі з ним, іншого виходу зараз немає великого, ніж саме далі напряму з Росією, іншими структурами російськими налагоджувати відносини. Ми бачимо, цей вже процес потрохи йде. Хотілося повернутися до саміту G20. Президент США Джо Байден заявив, що розчарований тим, що відмовився бути присутнім лідер Китаю Сі Цзіньпінь. Як до слова, для початку, як з чим пов'язуєте те, що китайський лідер вирішив не бути присутнім особисто? Ну, по-перше, там різні причини, про які говорять. Звичайно, це не озвучується Китаєм навіть офіційно. Це по факту проблеми з відносини з Індією, проблеми в тому, що знову загострення прикордонних там конфліктів, які вже більше 50 років тягнуться в Гімалаях, і, зокрема, претензії Китаю на більшу частину штату Аруначал-Прадеш на сході Індії, де це на відміну від інших прикордонних районів, це дуже населений штат і порівняно. І, в принципі, останні карти, які виходили в Китаї, там, знову ж таки, не тільки на російські острови якісь там претензії, але претензії на саме ці частини прикордонні з Індією. Є певне, напевно, незадоволення більшою такою хитанням Індії, яка грає нейтралітет з одного боку, а з іншого боку, все в військовому плані намагається з США відновити, налагодити взаємовідносини більш активні. Але чому саме зараз це сталося? То раніше це не сильно заважало відвідувати. Ми знаємо навіть коронавірусні роки, там Сі Цзіньпін, хоча онлайн, але підключався до тих самітів. Тому зараз отакий жест, хоча там приїхав прем'єр-міністр, звичайно, в Китаю приїде. Але я думаю, це, звичайно, велике падіння статусу. І тому що як відсутність російського президента на саміті, це по нинішніх мірках це закономірно і це нічого не змінює, бо Росія дуже в статусі втратила своєму міжнародному. То слабка присутність Китаю це такий підкоп під позиції рівня статусу саме на території індійського майданчику. І мені здається, саме тому Індія намагається більш активно просувати більш якісь альтернативні рішення, які будуть на цьому саміті, які його навпаки виведуть в топ, покажуть його успішність на фоні відсутності на фоні слабкості Китаю, присутності залучення пропозиція можлива, про яку говорить африканським організаціям, африканському союзу приєднатися до G20. Я думаю, саме слід розглядати і в цьому піарному моменті. Починаючи. Пане Юрію, а що це можуть бути за альтернативні рішення і результати саміту, які може продемонструвати Індія, які тепер, напевно, буде всіляко розробляти, планувати? Що це може бути? Власне кажучи, про що йдеться цей план доєднання Африканського Союзу як ще одного члена G20, це, по суті, план Моді, який активно це просуває, тобто Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії. Тому що, по-перше, Індія зацікавлена у посиленні свого її присутності економічної, політичної в Африці, зокрема, Східній і Південній Африці, яка пов'язана біля Індійського океану, має виходи, яка частина найбільш економічно зараз економіки там швидко розвиваються, це від Ефіопії, Кенії до Танзанії, навіть до Південної Африки, попри всі проблеми цієї держави, орієнтованість на Китай. І, власне, Індія вже з 16-го року має свій проект, по суті, панування в Індійському океані, стабільність індійського лідерства в Індійському океані, як морського, так і економічного. І, в принципі, зав'язати ці країни, які, до речі, колись теж, як і Індія, входили в британську сферу впливу, в британську імперію. Тобто, мені здається, ці рішення саме слід розглядати в цьому аспекті, тобто витіснення впливу як і Заходу послаблень, так і Китаю, і посилення впливу Індії в африканських державах, демонстрація, що Індія дбає за їхнє представництво на таких глобальних майданчиках. Це більш, можливо, символічний акт, тому що Африканський Союз, на відміну від європейського, там не є такою організацією сильною чи від економіки до політики, до інтегрованості рівня. Але чисто юридичного моменту нічого не заважає, чи його також прийнято, як прийняли Європейський Союз. Але, звичайно, політично це буде вагома демонстрація
визнання ролі Африки у майбутньому зростанні економічному світу і значення Індії, яка виступить таким, яка намагається конкурувати з Китаєм за вплив на в Африці, загалом на глобальному рівні, в рамках того самого БРІКС, який з одного боку розширюється, там є інформація, бажання прийняти Саудівську Аравію, інші держави, але по суті це розвиває цю організацію. Але Індія бореться за вплив з Китаєм. І Індія хоче приймати оцю лінію пальму лідерства, яку вона вже колись в третьому світі мала, ще в 50-х, 60-х роках 20-го століття. Пане Юрію, ви зазначили до цього, що насправді Україна так само має вибудовувати більш тісну взаємодію з африканськими країнами, і що ми маємо їм щось запропонувати. Що саме ми маємо запропонувати, на вашу думку? Питання, тут кілька моментів. По-перше, це спільна боротьба, демонстрація того, що Росія є не так само колоніальною державою, як і європейські держави, що колись там пригнічували Африку, як Китай зараз використовує, експлуатує ресурси Африки. Саме Росія веде пряму агресивну війну з метою колонізації, відновлення колоніальної імперії. Це і про це слід говорити, про те, що про безпеку у світі, що і від продовольчої безпеки, знову ж таки, що Україна гарант, один з гарантів продовольчої безпеки у світі, з іншого боку, гарант певних більш стабільних відносин, тому що на покарання агресорів воно покаже іншим потенційним агресорам, що не можна так чинити, зменшить можливості для дестабілізації в інших регіонах і можливості для дестабілізаційного впливу Росії, яка зараз теж і багато африканських держав, до яких оці перевороти, мовно кажучи, ще не дійшли, але які сусідні з ними, від Нігерія, Сенегал, інші держави, вони можуть бачити певну загрозу і бачать цю загрозу. А третій аспект, нам слід розвивати, напевно, більш культурну дипломатію на рівні того, що ми не є одна, ми, звичайно, є союзник Заходу, але ми паралельно виступаємо за певну справедливість для світу. Ми можемо запропонувати якийсь альтернативний варіант, і ми боремося, по суті, за справедливість. Тобто справедливість торкається всіх, і саме африканські держави теж. Ми розуміємо їхні проблеми, розуміємо певну колоніальну спадщину і не бажаємо бути частиною якихось там дуже різких там ліній, що вони мають залишатися там третім світом, залишатися відсталими державами. Можемо в перспективі, як і колись, Україна вже не зараз має економічний певний потенціал і технологічний, бути теж одним з великих партнерів в модернізації цих держав. Ну, це, знову ж таки, комплексне питання, яке треба доносити. Зараз, звичайно, на порядку денному, передусім, безпекове питання, питання про більшу безпеку. Але має бути певна візія майбутнього, майбутньої побудови світу. Тому що є велике... Росія і Китай користуються тим, попри всі свої проблеми, жорстокість там, які вони приносять, вони використовують фактори незадоволення, домінацію Заходу, що африканські держави в економіці, політиці дуже упосліджені, ну і інші держави так званого третього світу, глобального півдня. Україна має говорити, що вона може бути адвокатом цих держав і пропонувати новий, більш справедливий устрій у світі. Тільки тоді можна якісь мати вагомі, дипломатичні і саме в інформаційні успіхи. Нехай так і буде, бо насправді досвіду в Україні для цього вже достатньо. Дякуємо вам надзвичайно. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень був з нами. Дякуємо вам, що приєднались до нашого ефіру. Ну, а тепер від зовнішніх ворогів до внутрішніх поговоримо про одну з найбільших проблем, яка і досі, попри всі намагання чиновників, і досі залишається серйозною і актуальною. Звісно, ми говоримо про корупцію. Наші неодноразово партнери підкреслювали, що Україна рухається в правильному напрямку. Україна піднімається по пунктах у переліку сприйняття корупції в гарний бік. Утім, розуміємо, що досі рівень достатньо високий. І навіть от мінімальний приклад про обшуки у військомів, про перевірки працівників ВЛК, це лише підтверджують. І от
Тепер однією з вимог стало перевірити, напевно, доброчесність та корупційні ризики, посилити ось цей контроль і над самими чиновниками. В Україні відновили обов'язкове електронне декларування статків чиновників. Закон про це ухвалила Верховна Рада і за проголосували 329 депутатів. Нагадаємо, після повномасштабного вторгнення з питань безпеки було призупинене подання електронних декларацій про майно та кошти, що належать державним службовцям. Втім, європейські партнери України вважають, що контроль за статками посадовців є важливим, щонайменше у контексті протидії корупції. А отже, відновлення електронного декларування увійшло до переліку вимог Єврокомісії, які необхідно виконати для початку переговорів про вступ України до ЄС. Тепер чиновники повинні будуть задекларувати свої статки за нинішні та два попередні роки. Втім, доступ до реєстру декларацій матимуть лише антикорупційні установи України. Повністю його відкриють лише через рік. Слід зазначити, що низка депутатів Ради заявила про добровільне оприлюднення задекларованої ними інформації. Така можливість теж передбачена законом. Тарас Котов, голова Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо! А можете для початку, будь ласка, перед тим, як почнемо розбиратися з наслідками, зокрема, ухваленого законопроекту, так, говорити, для початку пояснити, а у чому була проблема, для чого закривали декларації нардепів від громадськості, зокрема, на початку повномасштабного вторгнення? Ну, от я пам'ятаю, що особисто інформації, наприклад, про адресу проживання чи про номери автівки, там і так не містилося. Як от взагалі це могло допомогти там ворогу, наприклад? Навіщо було обмежувати доступ до цієї інформації? Тим, що загалом було бачення, наскільки ми втримуємо державні реєстри загалом. Тобто, ну, закривали фактично все, що могли. Тобто, так само ж не працював реєстр юридичних осіб, ну і інші. Да, тобто, відповідно, ідея була в тому, щоб просто не показувати ніякої інформації, щоб нічого не було невідомо. Тобто, скажімо, це пересторога певна просто. Так. Зрозуміло. Окей, зараз будемо в наслідках розбиратися, так і говорити про ситуацію з антикорупційними намаганнями в нашій країні продовжувати. Зараз лише долучимо наступну гостю. З нами на зв'язку Тетяна Шевчук, юристка Центру протидії корупції. Пані Тетяно, вітаємо вас. Вітаю. Вітаємо. Отже, на вашу думку, так само, якщо більш повно і широко пояснити нашим глядачам, чому важливо насправді було закривати декларації для загального доступу, і тепер чому їх важливо, якщо ви так думаєте, їх відкрити? Да, що змінилося? Війна ж триває. Що змінилось? Війна так продовжується. На початку закривали, чому зараз вирішили говорити про відкриття? Ну, я нагадаю, що декларації закривалися на початку повномасштабного вторгнення. В березні місяці, коли було незрозуміло, чи ми втримаємо Київ, скільки територій ми втримаємо, і потрібно було діяти дуже рішуче, щоб захистити людей, які миттєво опинялися під окупацією. Зараз, коли лінія фронту стабілізувалася, йде контрнаступ, і, в принципі, зрозуміло, які території є окупованими, і за які території ми боремось, і на яких територіях вже йде нормальне, повноцінне економічне та політичне життя. Тому закривати всі декларації немає сенсу. Є сенс закривати декларації лише військовослужбовців та людей, які перебувають на прифронтових та окупованих територіях. Утім, головна ж проблема тепер полягає в тому, що ми бачили певні процеси, зокрема кримінальні, які починалися з того, що журналісти, розслідувачі, представники громадських організацій знаходили у цих деклараціях певні невідповідності до реального способу життя чиновників. І тепер, після того, як ці декларації знову вимушені будуть чиновники подавати, такого, виходить, ми не побачимо, адже доступ до цієї інформації матимуть лише антикорупційні органи. І тут і до пана Тараса, і до пані Тетяни. Давайте разом спробуємо, хотів би почути ваші думки. Наскільки в контексті боротьби з корупцією, так, від нібито подачі декларації, утім, обмеження до них доступу, може мати, ну, ефективність, так, у боротьбі з корупцією? Пані Тетяно, давайте ви перша, і пане Тарасе далі.
Безумовно, важливий сам факт відновлення обов'язку декларування і право правоохоронних органів та агенцій з запобігання корупції перевіряти декларації. Але декларація – це значно більше, ніж перевірка просто правоохоронними органами. Це і громадський контроль. І, як показувала практика, це була частина велика суспільного запиту на відкриття декларації, тому що громадяни дивилися декларації, починаючи від сіл та територіальних громад, де вони могли перевірити свого обраного чиновника, закінчуючи там міністрами і народними депутатами. Це така форма підзвітності демократичної громадянам. І, звісно, таку кількість велику електронних декларацій, яка в нас подається, бо велика кількість чиновників, то просто силами правоохоронних органів та агенції запобігання корупції неможливо швидко перевірити. Я нагадаю, що що декларації вже будуть подаватися за 2 роки, бо ми пропустили подачу декларації 21-й рік і ще будемо отримуємо декларації за 22-й. Тобто це величезне навантаження на відповідні органи, і громадяни набагато швидше, конкретно там чи журналісти побачать якісь невідповідності, перевіряючи конкретно їм цікавого чиновника. Що це можуть бути за відомості, пані Тетяно? Що саме може зацікавити? Дивіться, декларації важливі для 2 моментів. Для виявлення питань незаконного збагачення там чи отримання неправомірних доходів та конфлікту інтересів. Нагадаю, що це теж дуже важливий момент, конфлікт інтересів, чи чиновник приймає рішення виключно там відповідно до своєї посади, чи відповідно до якихось внутрішніх інтересів, наприклад, володіючи корпоративними правами якоїсь компанії, яка виграє на тендері. Ну, звісно, може не він володіє, а його там дружина чи... І декларації допомагають виявляти такі моменти. Пане Тарасе, вас хотілося б почути, наскільки, скажімо так, от буде ефективним цей крок подачі декларацій, утім не оприлюднення їх на загал, а лише виключно для антикорупційних органів? Безумовно, тут мова йде про те, що очікується саме відсутність нагляду від громадського суспільства. Тому що дійсно ресурси НАЗК, вони досить обмежені. І зважаючи на те, що в нас дуже широкий спектр тих, хто декларується, то перевірити всіх просто немає такої можливості. Відповідно, починається все це з того, що або журналісти когось шукають, або хтось там з буквально місцевих жителів дивиться, як живе їх там місцева влада. Починає з цієї інформації звертатись до журналістів або до представників громадського суспільства, і таким чином саме цей громадський нагляд реалізовується. Тобто зараз мова йде про те, що фактично будуть використовувані лише досить невеликі сили НАЗК. І це проблема. Я думаю, якщо зараз пояснювати нашим глядачам, чому нам потрібно розширювати штат НАЗК, ми можемо викликати ще одну хвилю обурення. Загалом автоматичну перевірку якось влаштувати не можна, мається на увазі, так, щоб звіряти з реєстрами ту інформацію, яку подають чиновники, і не залучати додатковий розширений штат. Пане Тарас. Тут питання насправді суто в організації IT-системи, яка б цим займалась, тому що в нас дуже багато перепон, навіть суто в контексті закону про державну таємницю, щодо захисту особистої персональної інформації. Тобто, це було б логічний крок. Логічно було б впроваджувати систему з ризик-орієнтованим підходом, яка б автоматично співставляла результати там економічної діяльності з придбаним майном. Це там в деяких сервісах реалізовано, я зараз тільки не згадаю, які саме робились на грантові кошти. Але якби було б добре, щоб це було автоматизовано, щоб це було в НАЗК. Угу. Пані Тетяно, що ви думаєте, чи достатньо буде ресурсів насправді НАЗК для того, аби опрацювати ці декларації? Ми вважаємо, що недостатньо. Завдання декларування будуть виконані тут ресурсами НАЗК. Я нагадаю, наприклад, що найближчим часом нас чекає оцінювання близько 1000 суддів, які не пройшли атестацію на попередньому етапі. І добір близько 2000 суддів – це питання, звісно, року-двох. І дуже важливо, щоб будь-хто міг перевірити статки
цих суддів, наприклад, і повідомити відповідно Вищу кваліфікаційну комісію суддів і так далі. І НАЗК просто не в стані швидко робити. Напевно, жоден орган не буде мати спроможність швидко робити такий аналіз. І для цього є громадський контроль. Автоматична перевірка, дивісно, важлива, вона впроваджується, і я знаю, що над цим працюється, але є ж дуже багато старої інформації, неякісної роботи реєстрів, і на це все потрібен час. І звісно, вони не будуть виявляти 100% інформації. І перш за все, те, що, напевно, цікавить українців, автоматична перевірка реєстрів ніколи не допоможе виявити майно за кордоном. Тому що в нас немає доступу, і, напевно, найближчі роки не буде доступу до іноземних реєстрів. Пані Тетяна, ну а в автоматичному такому режимі що можна насправді перевірити? Ну, певний об'єм роботи ж можливо здійснити, правда? Щодо деяких, бодай позицій по статках чиновників. Це можливо? Безумовно. І в робота ведеться, щоб щонайменше перевірялися відповідності з реєстром декларацій. Реєстром декларацій має на увазі про майнові доходи від податкової, про нерухомість та транспортні засоби. Тобто це три базові реєстри, які будуть перевірятися, плюс реєстр юридичних осіб, звідки береться інформація про корпоративні права та бенефіціарну власність. Але великою мірою, звісно, ми залежимо від якості інформації в цих реєстрах. Нагадаю, що реєстр нерухомості, наприклад, досі не повний, бо туди не вноситься автоматично інформація до 2013 року. А загалом ми розуміємо, що НАЗК – це не правоохоронний орган, так, їхня мета виключно перевіряти ці декларації. Утім, коли ми говоримо про розширення штату, про недостатній ресурс, коли ми говоримо про те, що, ймовірно, треба залучати більше фахівців, то, звісно, у суспільства одразу виникає питання, мовляв, а де ефективність, так? Знову ж таки, якщо не говорити про саме НАЗК, а говорити про декларації, розуміємо, що є певна адміністративна відповідальність за неточну подачу інформації, є кримінальна. Чи можете розказати нашим зараз глядачам, чи скільки, можливо, хоча б приблизні якісь цифри, скільки було вироків по кримінальним провадженням щодо невідповідності в декларації інформації до реальних статків та майна? На жаль, я не володію статистикою, але просто нагадаю, що система декларування насправді так і не змогла запрацювати на повну потужність, тому що відновили декларування досить недавно, порівняно. Нагадаю, що у 2019 році Конституційний суд скасував фактично електронне декларування, і потім воно відновлювалося парламентом. І фактично все те, що вносилось в декларацію до 2019 року, воно не підпадає до відповідальності. Потім з 2021 року фактично нормально перевірялися декларації лише за 2020 рік, бо система, бачите, чинила такий супротив. Але я не пам'ятаю і не володію точною інформацією щодо кількості кримінальних справ відкритих. Звісно, вони були. Певна частина справ закрилася у зв'язку з малими строками давності. Але сам факт відповідальності і сам факт того, що за неподачу декларації наступає кримінальна відповідальність, він стимулював максимальну кількість чиновників подавати свої декларації. Дякуємо вам дуже, що пояснили. Принаймні, рухаємося, сподіваємося, в правильному напрямку. Ну, принаймні, рухаємося. Тетяна Шевчук, юристка Центру протидії корупції, долучалася до нашого ефіру. Дякую, що намагалася простими словами допомогти розібратися у складній темі. Рухаємося далі. Тим часом в Верховній Раді працюють над ухваленням закону про ПЕПів. Це поняття політично значущих осіб скорочено від англійської «politically exposed persons». У світі його запровадили, щоб запобігти відмиванню грошей. Тобто фінансові операції високопосадовців, навіть колишніх та їхніх родин, пожиттєво перебувають під особливою увагою правоохоронців. В Україні такий контроль запровадили ще в листопаді минулого року, але була лазівка. Стеження припинялося за 3 роки після того, як чиновник йшов у відставку. Це і суперечило міжнародному законодавству. Тож тепер парламенту необхідно змінити закон, бо, як розповів президент, це необхідний крок на нашому шляху до Європейського Союзу. Загалом, пане Тарасе, так, от ця лазівка, у те, що на відміну від міжнародного законодавства, так українських чиновників на отримання певної неправомірної вигоди перевіряли лише
3 роки після того, як вони були усунені чи пішли з посади. А у інших країнах, наскільки я розумію, ну, згідно міжнародного законодавства, якщо ми говоримо про Європейський Союз, там вони були під контролем пожиттєво. Як, по-перше, так сталося, що ми взагалі ще зараз маємо змінювати законопроект? Чому одразу не було не проголосувати так, як є згідно ну, там, досвіду наших партнерів? Чи це, можливо, навмисно була ця лазівка залишена от про ці 3 роки? Поясніть, будь ласка. Ну, питання ПЕПів просто одне з моїх найулюбленіших. Дивіться, насправді вся ця історія з ПЕПами в Україні і з тим, як вони регулюються на Заході, вона наповнена в нас певними міфами. Насправді в документах ФАТВ зазначається, що кожна країна там обирає власне термін, який є достатнім для того, щоб запобігати відмиванню коштів. І ця історія про те, що воно має бути суто довічним, це була така власне українська історія, українська інтерпретація, як воно має працювати. Насправді ж, статус ПЕП є довічним в деяких країнах, в деяких ні. Але в обох випадках там використовується ризик-орієнтований підхід. Тобто перевіряється особа в залежності від її посади і терміну, скільки вона вже на цій посаді не перебуває. Тобто, так як воно було початково реалізовано в Україні, це була взагалі така дискримінаційна машина, яка просто перетворювала людину, яка має статус ПЕП, на невигідного для банку клієнта. Оскільки не було єдиної політики, як саме оцінювати ризики по ПЕП, то кожен банк починав там займатися фактично якоюсь самодіяльністю. А оскільки впроваджувати нормальну систему ніхто не хотів, то просто створювався там такий відділ по роботі з ПЕПами. Там посередні абсолютно фахівці починали випитувати інформацію про будь-яку транзакцію і вимагати якісь підтверджуючі документи. Якщо ми подивимось на цю історію як громадяни, давайте просто уявимо, що ми просимо когось зайти там на якусь посаду. Ми вважаємо, що людина там реформатор і може бути корисною. Ми кажемо, що а вибач, будь ласка, ось тобі твоя там обмежена зарплата, а твоя сім'я, ти, дружина, теща, брат, вони всі тобі будуть телефонувати і скаржитись на те, що їм банк блокує транзакції. Тобто в нас фактично ця боротьба з відмиванням коштів, отриманих злочинним шляхом через ПЕПи, вона була така абсолютно беззмістовна і безжальна. І тому воно ніколи насправді нормально не працювало. Відповідно, те, про що мова йде зараз, і тут треба віддати належне Національному банку, що все ж таки ідея полягає в створенні єдиного стандарту, саме управління ризиками навколо ПЕПів. Тому що зараз мова йде просто, от, ну, як в ЖЕКу. От у вас там була транзакція на 100 гривень, а дайте справку, що це за 100 гривень. І повертаючись до того, про що ви питали, наприклад, про декларації, якщо задати питання, скільки в нас впіймано ПЕПів на відмиванні коштів банківськими установами, тобто від прямого виконання норм ФАТ, то відповідь буде нуль. Тобто ми просто так там знищували життя великої кількості людей, без жодних якихось реальних результатів ми нікого за руку не впіймали. І насправді трирічний термін – це було таке компромісне рішення, це не була лазівка. Тобто людина виходить з посади, вона там протягом 3 років ще моніториться в банках, а потім вона зникає. І якщо ми будемо порівнювати суто емпіричний досвід, то при там середній посаді, яка все ж таки є ПЕПом, і трирічному терміні ризики в західному банку для ПЕПа будуть такими співставними з ризиками звичайного громадянина. Давайте про це саме поговоримо з Ігорем Челенко, головою Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас. Ви з нами? Вітаємо. Вітаю вас. Вітаю. Отже, можна до вас перше запитання. Контроль над ПЕПами був запроваджений в Україні минулого року, в листопаді. Часу сплило не так багато, але вже можна говорити про якісь певні результати. Чи вам відомі бодай якісь результати насправді цього рішення, а потім давайте поговоримо про те, що ж все ж таки запровадження цього пожиттєвого контролю, чи воно продемонструє ефективність, чи це справді буде така певною мірою дискримінація?
Давайте спершу на перше. Чи є результат якийсь? Публічно значущими особами він був раніше. Якраз він у нас, його було впроваджено на пожиттєвий, а потім зменшили до 3 років. Якраз через те, що на цьому початковому етапі контролю, я тут погоджуюся з тим, що було сказано в ефірі, що почалося справжнє свавілля. Тобто навіть якщо людина там займала не якусь там високу посаду, а десь там помічника на громадських засадах, все рівно її зараховували до ПЕПів і пожиттєво починалося блокування, аж до того, що навіть відкриття рахунку для ковідної тисячі, коли була ситуація з коронавірусом, банку треба було декілька днів через те, що статус ПЕПа там конкретної особи, і вони починали перевіряти, щоб перерахувати цю тисячу. Ну, тобто, знаєте, там, якщо говорити з практичної точки зору, доходило дійсно до абсурду. Зараз ця тема, звичайно, вона трошечки устаканилась. Ми бачимо, що дійсно питанні перевірки все переходить на автоматичні рейки. Завдяки цьому цей трирічний період, який було, ну, очевидно, введено тимчасово, дійсно його можна прибирати і говорити вже про контроль без строку давності. Хоча, знову ж таки, опоненти цього можуть казати, що немає стандартів в світі стосовно ПЕПів. Десь взагалі 1 рік є, де, там кожна країна обирає по-своєму, але в кожній країні є свій рівень корупції, і якщо ми хочемо дійсно її побороти, то зрозуміло, що маємо ставити більш жорсткі вимоги до ПЕПів. І в такому разі зараз ми просто показуємо світу, що корупція не пройде, хоча багато хто намагається побороти цю тему, але тим не менш, я думаю, що все рівно контроль за публічно значущими особами, він буде далі відбуватися, а всі оці боки, які будуть вилазити, будуть оперативно виправлятися нашими народними депутатами, бо для нас найголовніше тут відшліфувати систему контролю. Тобто пане це Ігор, не система покарання. Хочеться приклади якісь, так, як це працює за кордоном, так, якщо нас вже підштовхують до того, що ми ухвалили ну, подібне законодавство, важливо розуміти от нашим глядачам, наприклад, а чи дійсно можна оцей пожиттєвий контроль спричинити там викриття певних махінацій, зловживань чиновників під час їхнього строку? Чи були якісь, можливо, яскраві прецеденти в історії, що справді за цією нормою хтось був відстежений згодом після того, як він пішов з посади або хтось із його рідних, і це отримало результат? Там, наприклад, якийсь судовий позов, судове рішення? Я вам хочу сказати, що ця робота не має яскравих таких скандалів, дуже яскравих, але водночас багато моментів в політичному житті низки європейських держав, де дійсно тема контролю над ПЕПами, вона виходить потім на шпальти газет, показує там, ну скажімо, певні маніпуляції того чи іншого екс-чиновника і, звичайно, не дає можливості в подальшому брати активну участь у політичному житті. Таке було, наприклад, в Італії, ми бачили у Франції. Тобто, в принципі, багато країн на сьогодні застосовують відповідні методи контролю. Звичайно, це і в Сполучених Штатах Америки відбувається. Ну, загалом, в західних країнах це поширена практика. Тому, насправді, сьогодні ми розуміємо, що питання ж не в особистостях, не в персоналіях. Питання в тому, щоб людина, яка займає державну посаду, посадовець, розумів, що це велика відповідальність перед суспільством, і що навіть якщо ти пішов там відставку через декілька місяців чи через рік, чи навіть ти відбув каденцію парламентаря там 4 чи 5 років, в залежності від країни, то все рівно за тобою буде контроль суспільства, тому що, зрозуміло, ти мав дотичне відношення і пряме відношення до коштів платників податків. Саме тому і ми бачимо такий особливий контроль над цими посадовцями. Пане Тарасе, чи можливо насправді випрацювати такий механізм? Я знаю, що ви активно за 3 роки, але якщо справді цей моніторинг буде пожиттєвим, то яким мусить бути механізм? Чи можливо його настільки чітко відбудувати, випрацювати, щоб це не було тією дискримінацією, про яку говорили на початку?
пане Тарасе. Я також за три роки, виключно тому, що воно ніколи нормально не працювало. Якщо ми кажемо про створення нормальної системи, то це може бути пожиттєвий статус. Просто тут головна моя думка в тому, що він буде якби формально пожиттєвий. Тому що будь-який ризик-орієнтований підхід, як і те, що, наскільки я знаю, просуває Національний банк, він полягає саме в тому, що там будується певна скорингова система, тобто система, яка там ну, математично рахує фактично ризик. І ризик певного там ПЕПа буде падати в залежності від часу і від того, яку посаду він займав. Тобто, якщо це якась там середня посада, то ну, воно і так по факту буде до 3 років з моменту залишення цієї посади. Давайте загалом поговоримо. Так, будь ласка, завершити. Да, тобто, а загалом то сам ПЕП, він же ж нічого не вирішує. Є величезний перелік норм ФАТ про протидію відмивання, і це просто один з маленьких, але необхідних гвинтиків системи боротьби з відмиванням коштів. Дякуємо, що пояснили. Давайте трохи поговоримо загалом про боротьбу із корупцією, загалом, коли ми рухаємося в нашій країні. Розуміємо, що це одна з рекомендацій, так і нещодавно від Європейського Союзу, нещодавно прозвучала заява від великого, насправді, друга, скажімо так, нашої держави, хоча не дуже люблю цей вислів, утім, від сенатора Сполучених Штатів Лінсі Грема, так, який ініціював не один законопроєкт, який на одну ініціативу на підтримку, зокрема, воєнну України. Утім, він прям заакцентував, що Україна, мовляв, була дуже корупційною державою. І він говорив це в контексті того, що нині ми рухаємося в напрямку боротьби з цим. Тут хочеться наші намагання оцінити і оцінити, як це сприймається на Заході. Адже насправді в західних медіа, зокрема в медіа у Сполучених Штатах, в контексті воєнної підтримки України, неодноразово з посиланням там на різні джерела непідтверджені, говорять про корупцію всередині нашої держави. Пане Ігорю, як сприймається нинішня взагалі, нинішні процеси антикорупційні всередині, ну, скажімо так, на Заході, так? І хто, ну, ймовірно, і навіщо просуває оці наративи, що, мовляв, Україна не рухається ось у цій боротьбі? Ну, зрозуміло, що з України звучать різні голоси і мають контакти, наприклад, з тими ж послами G7, де ми бачимо потім певні суперечливі заяви стосовно боротьби з корупцією. Але це, ну, зазвичай робиться зрозуміло, як-ніяк, хоч невеличкий, але політичний процес в державі відбувається, і певні політики дивляться в майбутнє і діють просто опозиційно. Тобто класичними методами, звичайно, вони ефективні були до війни широкомасштабної, зараз би цього не робити, але тим не менше це відбувається. Зрозуміло, що відслідковую тему боротьби з корупцією активно, і, знаєте, звертаю увагу там, ситуація, от, наприклад, нібито Захід нам допомагав вже ж вибудовувати нашу антикорупційну вертикаль, яку ми повністю запустили фактично там з 19-го року, коли вже запустився Вищий антикорупційний суд України. Але потім зараз ми бачимо, що там під час війни, наприклад, посольство Сполучених Штатів дає прямий телефон. Якщо ви знаєте там якісь моменти з корупцією, повідомляєте на конкретний номер телефону там в Україні. Ну, тобто, в мене виникає питання, тут ви не довіряєте тим антикорупційним органам, які її допомагали самі створювати. Ну, тобто, зрозуміло, що в нинішній ситуації треба дати можливість показати результати. Знаєте, зараз дуже добре в Україні, я навпаки бачу така ситуація, коли у нас різні органи конкурують в боротьбі з корупцією. Зараз там НАБУ, там СБУ, інші органи, вони так активно, знаєте, взялися. І дійсно ми бачимо зріст цих антикорупційних справ по певній навіть експоненті, те, що ми зараз бачимо. Найголовніше, що потім наша судова гілка влади змогла це все переварити і дати дійсно вироки там, де вони мають бути, а не просто загальмували цей процес. Тому що зараз і суспільство, і наші партнери чекають уже повного завершення процесу конкретними вироками, де корупціонери нестимуть справедливе покарання. Дякуємо дуже. Ігор Челенко долучався до нашого ефіру. Дякуємо, що були з нами. Рухаємося далі. Пане Тарасе, зрозуміло, що на шляху боротьби з корупцією Україна бере участь не в спринті. Це насправді тривалий марафон.
І дайте, будь ласка, і ви оцінку тому, на якому кілометрі цього шляху, цього треку ми зараз знаходимося. Чи далеко до фінішу? Ви знаєте, ми, скоріш за все, зараз до марафону лише готуємось. Тобто, умовно кажучи, ми пробігли півмарафон, в нас зараз страшна втома, болять м'язи, і треба подумати, що ми робили так, а що ми робили не так. Тобто, якщо ми подивимось на історію, історично, що ми робили з 2015 року, то створено дуже багато речей. Там, наприклад, там були ж там викривачі корупції, і там їх фактично за всі ці роки сталося 12 людей, хоча там анонсували, що це буде страшна результативна машина, яка всіх подолає. І варто зазначити, що з цих 12 фактично 9 є самі корупціонерами, які спочатку свідчили про якийсь корупційний злочин, щоб отримати юридичний імунітет для там звільнення з посади, ну і так далі. Тому що ви ж знаєте, що якщо в нас не може довести корупцію, але там є якийсь резонанс, людину там просто звільняють там за рішенням керівництва, наприклад. І таких моментів дуже багато. Так само в нас там поки не зовсім зрозуміло, як працює та анонсована цивільна конфіскація. Там з усього, що наловили, там, здається, найбільше було 1,5 мільйона гривень. Ну, і це ж точно не відповідає тому масштабу корупції, де в нас там незрозумілим чином набуваються статки. Тому я вважаю, що нас очікує після війни, мабуть, певна така робота над помилками. Нам треба буде дуже сильно проаналізувати, як в нас врешті-решт працюють ці всі органи, як спрацювали всі ці законодавчі ініціативи. І побудувати певну все-таки стратегію, не так, як у нас формальний там кожного року там пишеться там от стратегія НЗК, там стратегія НАБУ там, і так далі. А саме така глибока історія між законодавчою владою, між правоохоронним органом, між громадським суспільством, щоб було спільне бачення того, що ми з цим всім робимо далі. Дякуємо вам, пане Тарасе. Сподіваємося, що все ж таки, попри все, фініш буде досягнуто, і ми в цьому забігу продемонструємо себе якнайкраще. Як фахові спортсмени, Тарас Котов, голова Ради громадського контролю, Бюро економічної безпеки України, був з нами. Дячні. Ну, тим часом Україна отримала нового міністра оборони. Ростема Умєрова призначили на посаду. Це рішення підтримали 338 депутатів. Умєрова замінить на посаді Олексія Резнікова, якого днями відправили у відставку. Кандидатуру Умєрова запропонував Володимир Зеленський і аргументував тим, мовляв, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії, як і з військовими, так і з суспільством в цілому. Пане Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучається до нашого ефіру. Вітаємо, пане Олексію, дякую, що ви з нами. Вітаю, друзі, вітаю. Завжди вам радий. Навіть дистанційно, а не вживу. Навзаєм, Олексію. Отже, Умєров став першим міністром оборони мусульманином в історії України. І насправді на це звертають уваги, мовляв, це допоможе, скажімо так, посилити наші зв'язки, зокрема, з таким партнером, як Туреччина. І загалом із світом... Країни Близького Сходу. Так, саме того глобального півдня, країни Близького Сходу, так, про які ми говорили останнім часом дуже багато. Скажімо так, чи дійсно це так, чи, скажімо, те, що віросповідання нашого міністра оборони там це іслам, і те, що він сам кримський татарин, це дійсно щось важливе. Або на це не варто звертати увагу. Будь ласка, пане Олексію. Ви знаєте ж, можна просто коротко сказати, так, це так. Ви абсолютно праві. Але, я думаю, цього буде, звичайно, замало для моєї відповіді. Тому буду більш розлого. Насправді, пан Умєров дійсно дуже потужна кандидатура на здійснення цього транзиту на посаді міністра оборони. Я б не сказав, що Резніков пішов на фоні якихось великих скандалів, де він був особисто долучений. Так, були там історії з куртками, з якими потрібно ще розбиратися, були там якісь яйця, але до жодних цих історій сам безпосередньо Резніков причетний не був. Ну і я думаю, що дійсно він втомився, перш за все, за ці півтора року війни, яких кожен день він, звичайно ж, витримував величезний тиск на собі. Тому я думаю, що Умєров – це якраз це про транзит, це про збереження тих досягнень, які
реалізовував, перш за все, на зовнішньому контурі роботи з нашими партнерами Резніков. Ну, а багато в чому той самий Рамштайн і вдала робота, така системна робота, це багато в чому його заслуга. От, а Умеров має підхопити відповідно цю естафету. Ну і тепер про Умерова. Насправді в нього стартові позиції, навіть я би визначив, як набагато кращі, аніж базово були у Резнікова. Тому що Умеров, він має західну освіту, має західні контакти. В принципі, давно працює з нашими стратегічними партнерами, як на експертному, так уже і на урядовому рівні. От, це перш за все, да, Сполучені Штати, це Євросоюз, це Британія. Але разом з тим, він і давно вже веде декілька дуже специфічних трейків, які дотичні, в тому числі, до Міністерства оборони. От, такого, скажімо, східного флангу. Він курірував передачу тяжкого озброєння України від тих країн, які, до речі, офіційно цього не оголошують, це раз. І багато він приймав участі в обміні полонених. В тому числі в останньому, коли азовців повернули. Тобто Умєров така досить універсальна людина з великим управлінським досвідом, з успішним кейсом роботи в фонді держмайна, де за його період правління ми не чули жодної корупційної історії, побачили автоматизацію процесів, побачили прозорість, побачили ефективність, побачили результат роботи його в команді. От, він працює, знову ж таки, потужно на зовнішніх напрямках і має, скажімо так, уже ефективну міжурядову комунікацію. Ну і як вишенька на торті, да, він, ну якщо можна так сказати, то третя людина в нашій державі, яка напряму і плідно співпрацює з тим самим президентом Туреччини Ердоганом. Ну, тобто, звичайно, йому може зателефонувати президент України Володимир Зеленський. Очевидно, що Андрій Єрмак, керівник офісу президента. Ну і Умеров, мабуть, третій. Я думаю, що цей фактор недооцінювати просто неможливо. Він зараз, Ердоган, надзвичайно корисний для України в плані, скажімо так, і геополітичного просування, і розблокування акваторії Чорного моря. Ну і, в принципі, в довоєнний навіть період, ми ж були підписали, коли Ердоган з дружиною прилітав до Києва, підписали зовнішню торгівлю, ну тому насправді Ердоган дуже важливий. Да, звичайно, в тому числі, як продовжувати цей трек, то взаємовідносини Умєрова з країнами, в тому числі арабського світу. До речі, про арабський світ, насправді ж, Рустем Умєров, він же ж був в українській делегації, у складі української делегації в Джиді, правильно? Так, звичайно. Так, звичайно. Тому ми підкреслюємо, що універсальність Умєрова, ну для того, щоб глядачам було дуже просто і зрозуміло, не те, що він спеціалізується, як багато наших зараз сучасних політиків, виключно роблячи пріоритет на взаємовідносини з нашими західними партнерами, Сполученими Штатами, Європейським Союзом, з Британією, але він робить і великі акценти, має гарні взаємовідносини на Сході, що дає дійсно йому величезну конкурентну перевагу. Це і країни Близького Сходу, це країни Середньої Азії, і, як ви вже абсолютно вірно назвали, країни глобального півдня. Тому я і сказав, що стартові позиції Умєрова, от, скажімо так, в можливості достати швидко і якісно Україні зараз військову техніку від наших партнерів,
базово є значно навіть швидші, краще, аніж були відповідно у Резнікова. Ну, а повірте, ну, це, мабуть, враховуючи, що міністр – це політична посада, це, мабуть, одна із двох основних напрямків діяльності. Це забезпечення самоозброєння, самовійськовою технікою на запит Генерального штабу і якомога швидше, і якомога якісніше для наших хлопців на передовій. Ну і друга, мабуть, його основна ціль – це все ж таки певне, ну не скажу, перезавантаження або, можливо, обгрейд. От, власне, про це, пане Олексію, про це. Бо те, що пан Умєров – прекрасний перемовник, він, напевно, робота його в фонді держмайна показала, що він господарник, ще непоганий. Він має широке коло зв'язків та друзів. А в нього фінансово-економічна освіта, це його професійний профіль. Ще один плюс. Але одне з дорікань, насправді, попередньому міністрові оборони було те, що він, попри всі свої досягнення, в тому числі політичні, дипломатичні, військові, він не зумів перебороти оцю архітектуру всередині Міноборони і перебудувати її. Чи вдасться це Рустаму Умєрову, зокрема, можливо, досвід роботи в фонді держмайна дасться в знаки? Одна людина це взагалі може зробити, на вашу думку, пане Олексію? Друзі, ну давайте будемо відверті, це питання непросте. Тому що в нас розділені все ж таки повноваження головнокомандувача, які це зараз залужний там в рамках роботи Генерального штабу. Це крило відповідає безпосередньо за ведення бойових дій. Ну і політична складова забезпечення за потребами і за запитами Генерального штабу, а от саме за цю тилову складову, міжнародні взаємовідносини, комунікації відповідає саме, ну, це сфера відповідальності саме міністра. От. Чи завжди все гладко? Чи завжди все працює ефективно? От та архітектура, про яку ви щойно згадали. На превеликий жаль, ні. Її потрібно покращувати, і тут, да, так, потрібна людина, яка вже має гарний управлінський досвід, яка має за спиною успішні кейси, такі, як є у Мерова, фонді держмайна, людина, яка має професійну команду. В принципі, Умєров також відповідає цьому критерію. Але те, що йому буде, ну, не солодко, це абсолютно очевидно, тому що можете собі уявити під час війни, що таке Міністерство оборони. Це величезна машина з величезним ресурсом, з величезною відповідальністю, а тобі ще щодня приходять, як і президенту України Володимиру Зеленському, інформацію про вбитих і поранених побратимів. Ну, повірте, це дуже серйозна, дуже відповідальна робота, яку, ну, скажімо, да, іноді навіть і ворогу не побажаєш, тому хочеться побажати Умєрову і його команді дійсно успіхів. Пане Олексію, ми просто обмежені в часі, ще один аспект дуже хочеться з вами обговорити. Да, Умєров вже назвав основні перші свої кроки на позиції міністра. І, зокрема, серед іншого, він сказав про те, що просто необхідно оцифрувати всі процеси всередині Міноборони. Зокрема, електронний військовий квиток запровадити і цифровізувати ВЛК, шпиталі, електронні журнали. В принципі, ми до цього рухалися, і в Мінцифри про це говорили вже давно. Утім, ну, я, ну, чесно кажучи, знаєте, боротьба з корупцією – це така глобальна тема, і здається, що, ну, там, от як може, там, можна це повністю викоренити, таке явище. Але оцифрувати оце все паперове, що в нас лежить у військкоматах, ВЛК, електронний цей військовий квиток, ну, амбітна мета, розумію. Як вважаєте, чи на часі, і чи вдасться? Те, що на часі, це на 1000000%. Я думаю, що на це ще, що воно було ще досить давно. От. Але чи вдасться, хочеться побажати тут пану Умєрову, звичайно, успіхів. Тому що, ну, навіть Резніков, ми про це згадували в наших найпередніх ефірах, сам говорив про сервісну функцію військкоматів та ВЛК, до якої потрібно прагнути. От. Але, на превеликий жаль, цю бюрократичну машину, яка саме
в зоні відповідальності там генерального штабу, от, і цю певну розсинхронізацію в законодавчій базі подолати він, на превеликий жаль, не зміг. Ну, насправді, ми усі зацікавлені в тому, щоб у мера зробив роботу над помилками, і щоб йому вдалося це зробити, от, і дійсно максимально цифровізувати роботу як ТЦК, по-старому військкоматів, так і ВЛК, оскільки, ну, одне питання, да, що наші правоохоронці, скажімо, б'ють їм по рукам, оприлюднюючи, публічнюючи, да, ці величезну кількість корупційних кейсів, ну, перш за все, звичайно, Державне бюро розслідувань та інші правоохоронні органи, які долучились до цієї роботи. От, але, звичайно, нам потрібно вирішувати питання системно. І от тут же, в тому числі, зона відповідальності пана Умерова. От, я думаю, що, ну, насправді, тут потрібно буде просто сісти, як то кажуть, і на березі, домовлятися з Генеральним штабом, з головнокомандувачем, що це їхня спільна зона відповідальності, і що вони усі спільно будуть ці питання вирішувати. Абсолютно. Тому що це вже стало питаннями національної безпеки. І от і така розбалансованість роботи ТЦК і ВЛК, вони дійсно загрожують мобілізації, а отже загрожують питанню національної безпеки суб'єктності та України. Дякуємо, пане Олексію. Дякую, що долучилися. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам. Рухаємося далі і поговоримо, зокрема, ще про Ми говорили сьогодні про Сполучені Штати, і там, окрім тих, хто вже офіційно висунув свою кандидатуру на пост президента, є ще й люди, які хоча й амбіцій президентських поки в публічній площині не мають, утім їх вже реально обговорюють як імовірних потенційних кандидатів в президенти, ймовірно, навіть не на цих виборах, але колись у майбутньому. Побачимо, хто чи зна, справді. Хто зна, так. Да. Але зараз ці люди поводять себе час від часу дуже дивно. Хто ця людина? Зараз дізнаємось. Американський мільярдер Ілон Маск заявив, що не давав завдання вимкнути систему супутникового зв'язку в Криму, аби завадити українцям завдати удару по Чорноморському флоту Росії. Про це він написав у своєму Twitter чи X, саме так, здається, тепер називається ця соцмережа. Водночас підтвердив, що відхилив запит України на активацію супутників через побоювання щодо можливої атаки по кораблям. Цитую. Якби я погодився на їхній запит, тоді SpaceX був би явним співучасником Великої війни та ескалації конфлікту. Кінець цитати. Максим Паламарчук, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, долучається до нашого ефіру. Вітаємо. Доброго дня. Допоможіть розібратися. От з одного боку, так, Маск на початку війни надав Україні зв'язок Starlink, який дуже допоміг, зокрема, нашим військовим, допоміг українцям під час вимкнення світла. Пам'ятаємо, коли росіяни намагалися занурити, скажімо так, Україну і в темряву, і залишити нас без зв'язку, без інтернету. З іншого боку... Допоміг, наголошую, як на фронті, так і в тилу. Абсолютно. З іншого боку... Пам'ятаємо, як Маск, наприклад, проводив опитування у себе у Твіттері, чи варто, наприклад, визнати Крим російським. Щоправда, коли більшість його підписників проголосували, що ні, не варто і треба дотримуватися міжнародного права, він чомусь це опитування видалив. Потім він то репостнув якийсь запис філософський про те, про приналежність там якихось окупованих українських територій. От як це все корелюється в одній людині? Дуже легко. Люди взагалі істоти складні, а людина, яка змогла пройти такий шлях бізнесмена, апріорі складніша. Тобто люди досить часто діють не те, що нам здається нелогічним з нашої точки зору, але цілком логічно з їхньої. Тобто Ілон Маск допоміг українцям не тому, що він український патріот, а тому, що він вважав, що це правильний шлях. Але, умовно кажучи, з-за океану людина, яка, умовно кажучи, її інтереси не глибоко закорінені в Україні та її історії, яка схильна до якихось загравань з правими політиками,
до ультралібералізму, який будь-що ультра часто обертається на свою протилежність, то в нього є і ті кроки, які, м'яко кажучи, українці вітати не можуть. Власне, чому власне цінність державного суверенітету? Це цінність в тому, що ми вирішуємо свої справи за інших. Державний суверенітет є юридичний і є реальний. Тобто спроможність не тільки вирішувати власні справи, але вирішувати власні справи без сторонньої допомоги. На жаль, не через той шлях, який Україна пройшла, наприклад, досить буремний пострадянський, українці чомусь вважали, що світ – це аналог певного міста, де є поліцейський, якого можна викликати, він захистить тебе. І, на жаль, на нашому гіркому досвіді мусимо переконатися, що це не так, і що потрібно самому ставати сильними і самому захищати свої інтереси. Пане Максиме, от, власне, про цю ситуацію, про те, що в 2022 році Маск відключив супутники Starlink біля узбережжя Криму, про це написано в біографії бізнесмена, написані Уолтером Айзексоном, пише BBC з посиланням на CNN. Ви припускаєте, що справді, враховуючи риторику Ілона Маска і його неоднозначні заяви, які почасти з'являються, що він справді міг це зробити? І тоді для чого? Власне, ми пам'ятаємо, що приблизно в той час, про який йдеться, було винесено на берег Криму безпілотник український. Ну, як тепер вірогідно виявляється, тому що досі, власне, тільки нещодавно Україна визнала, що вона справді має у своєму розпорядженні безпілотники. Тобто, власне, якщо про це пишуть, і навряд чи, якби це була неправда, Маск себе не відреагував би на це різким запереченням. Саме його реакція, ви вважаєте, є доказом того, що справді щось подібне відбулося, мало місце? Ну, вірогідно, тому що, звісно, це не є 100% доказ, тому що, наприклад, могла мати якась місце іншого роду технічна несправність і безпілотник, наприклад. Ну, це складна конструкція, складні конструкції, схильні діяти не передбачено, особливо, якщо це зрозуміло, що це були певні прототипи, які весь час досконалювалися. Але виключити цього не можна. Якщо говорити про того... Так, якщо продовжувати тему Маски, так, нещодавно він розповів, журналісти повідомляли про те, що він нібито зізнався в тому, що мав під час повномасштабного вторгнення двосторонні розмови із президентом країни-агресорки Путіним. І нібито розмовляв з ним за спинами, скажімо так, спецслужб та керівництва Сполучених Штатів. Наскільки взагалі уряд Сполучених Штатів, так, керівництво, як воно сприймає те, що бізнесмен, хоч і дуже популярний, утім, за їхніми спинами, розмовляє напряму телефоном із президентом країни-агресорки. І сюди ж можна додати ще, що до слова, попри всі заклики, Ілон Маск ще й виробляє запчастини для своїх товарів, зокрема для Тесла, якщо не помиляються, в Китаї, так, який Сполучені Штати називають просто, ну, своїм головним суперником, навіть не Росію, а от саме Китай. Тобто із Путіним розмовляє, в Китаї запчастини виробляє. Що Сполучені Штати, як вони на це реагують? Ну, тут я не думаю, що це викликає велике задоволення у керівництва Сполучених Штатів, але зверніть увагу, що, власне, та глибинна ідеологія, за якою функціонують Сполучені Штати, до того Велика Британія, вона, в принципі, виходить з свободи індивіда. Тобто, поки Маск не робить те, що прямо заборонено законом, навіть якщо його дії не подобаються в Вашингтоні, для нього це не матиме якихось наслідків. Тут, вибачте, звернуся до історії. А телефонні перемовини, вибачте, будь ласка, з Путіним за спиною політичного керівництва, наскільки... Ну, от одразу виникає питання. Дивіться, я зараз не стверджую нічого, але, наприклад, хіба у там спецслужб, да, немає питання, а чи не є він, не знаю, ну там це гучно, але там, чи не є він шпигуном, там, агентом? Ну, тобто, якщо із потенційним твоїм супротивником в тебе є людина, яка не приховуючи, спілкується із нею телефоном... В Україні ми це називаємо концерт. Не знаємо, наскільки американська консерва Ілон Маск, але попри все. Ми не стверджуємо, просто я уявляю, якби таке сталося, наприклад, там в Україні, це одразу прикута була б до цього увага.
Однак, одна суттєва відмінність. Так, США називають Росію державою-агресором. Але між ними жодного конфлікту немає. Так, є взаємні санкції накладені, але, власне, якоїсь правової відповідальності за те, що... Тобто, за великим рахунком, це право Маска розмовляти з ким завгодно і коли завгодно. Якби, умовно кажучи, США знаходилися за умов війни чи збройного конфлікту з Росією, було б інше питання. Тобто, давайте не забувати, що з Росією воює Україна. США з Росією не воюють. Попри все, пане Максиме, як ви вважаєте, оці от заяви Маска і така ситуація остання з цим відключенням, ймовірним, ми не стверджуємо, ймовірним відключенням старлінків на біля узбережжя Криму, чи вона якось вплине, можливо, на політиків і керівництво Сполучених Штатів щодо відносин із Ілоном Маском? Чи будуть якісь, можливо, заяви, якісь дзвінки, бодай щось? Я не думаю, що будуть заяви чи дзвінки. З іншого боку, американці, враховуючи досвід співпраці з Ілоном Маском, очевидно, приймають, наприклад, рішення щодо доцільності співпраці з ним, наприклад, у сфері військово-промислового комплексу. Це не буде оголошено публічно, це будуть конкретні дії. Тобто, ми все-таки ще раз наголошую, США справді демократична країна, а в демократичній країні дуже часто громадяни роблять не те, що хоче уряд. Uh-huh. І якраз в цьому є цінність демократії. Так, коли ми знаходимося в стані війни, коли для нас необхідна національна єдність, для нас це видається неприйнятним. Але, повторюю, США не знаходиться в стані війни. Uh-huh. Пане Максиме, ще одне запитання. Чи може ця ситуація вплинути ще на одне рішення? У липні стало відомо, що Пентагон придбає для України термінали Starlink, який Маск не зможе відключати. А чи це не вплине, наприклад, на цю закупівлю чи подібні їй ця ситуація? Тут треба вже дивитися на технологічні, тобто чи є власне ці засоби унікальними на ринку. Тобто іноді, умовно кажучи, ви бачите, що тут же ключове, що це ті старлінки, які контрактом вже заборонено відключати, тобто uh-huh. по які по-іншому керуються. Uh-huh. Я так розумію, що про відключення старлінків йшлося тих, які, власне, були надані Ілоном Маском напряму, і, очевидно, в нього була така правова опція це робити. Тобто, і я підозрюю, що, умовно кажучи, подальші контракти, якщо вони будуть, то вони враховуватимуть, власне, ті ситуації, які відбувалися. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що світ складніший, ніж нам хочеться, чи ніж нам здається. Тобто іноді вимушені і уряди, і окремі індивіди йти на якісь компроміси, тому що, наприклад, так, це не зовсім правильно, але це найкраще із доступних рішень. Тобто ми, звісно, можемо зробити абсолютно правильно, але це буде неефективно. Uh-huh. Так що іноді ми живемо в складному житті і мусимо жити в цьому складному житті і перемагати в цьому складному житті. А от про складне життя. Ми на початку цієї розмови сказали про те, що подекуди стверджують деякі американські, зокрема, експерти, те, що колись ми можемо побачити Ілона Маска як кандидата в президенти Сполучених Штатів. Розумію, там є певна проблема із походженням, громадянством тощо, але ми розуміємо, що це доволі гнучке поняття і там можна якимось чином знайти вихід з цієї ситуації. Загалом, скажімо, така контроверсійна з одного боку людина, з іншого боку дуже успішний менеджер, чи може очолити Сполучені Штати? Хоча я поки ставив питання, Трамп вже ж був свого часу президентом. Як ви вважаєте про перспективи президентські у Ілона Маска? Щодо походження, це власне набагато більша проблема, ніж здається. То знову ж таки, США не тільки демократична держава, але правова. Право дає широкі можливості, але якщо воно вже, так би мовити, забито, то ми пам'ятаємо, що президентом США став колишній кіноактор Рональд Рейган.
А ось не менш популярний кіноактор Арнольд Шварценеггер, який став губернатором Каліфорнії, не став президентом США. Тобто, власне, говорити про те, що це така дуже, дуже легка штука, яку можна обійти, я б не став. Зрозуміли. Дякуємо вам. Це питання походження. А щодо електорального, ну, електорально може бути різне, але все-таки, як видається, є певні чинники, які навряд чи дозволять Ілону Маску провести ефективну кампанію, ефективну, власне, в національному сенсі, тому що Сполучені Штати дуже складне суспільство, і отримати підтримку достатньо для того, щоб стати президентом Сполучених Штатів, це дуже непросто. Пане Максиме, а можна, завершуючи нашу розмову, запитати вас коротесенько, у нас є буквально одна хвилинка, про іншого громадянина Сполучених Штатів. Вже реального кандидата на пост президента. Да, вже реального, неймовірного колись, а реального кандидата, про республіканця Рамасвамі. Про останні його заяви, що він би віддав Путіну окуповані українські території, це цитата, припинив військову підтримку України, заблокував наше членство в НАТО, ймовірне, до якого ми прагнемо, і вочевидь там будемо. От ці заяви, вони про що? Ми думаємо, припускаємо, що це прощупування виборців, але, можливо, це щось значно більше. Коротенько, на хвилинку, будь ласка. В принципі, це робота політичної системи Сполучених Штатів. Ми повинні усвідомлювати, що Сполучені Штати взагалі досі зберігають своє положення в світі, тому що там проговорюють всі. Там є зв'язок. Тобто, умовно кажучи, кандидати під час праймеріс, які ми серйозно недооцінюємо, вони проговорюють дуже різні варіанти. В принципі, у США є серйозна традиція ізоляціонізму, тобто є, яка суттєво послаблась після світових війн, але яка нікуди не зникла, тобто орієнтуватися на свій континент і не витрачати ресурси на справи Євразії. Тобто, так, це ми повинні усвідомити, що це частина американського дискурсу. І більш того, є частина суспільства Сполучених Штатів, для яких відповідні заяви не є порожнім звуком, для яких це, ну, чому б не спробувати. Але якраз по рівню підтримки даного кандидата під час праймеріс ми можемо оцінити, власне, частку. Пане Максиме, і це буде темою для нашої наступної розмови. Максим Паламарчук, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами. Дякую вам надзвичайно, що приєдналися. А ці дві години з вами були Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Побачимось. Дякую.